Доброго дня, друзі! Сьогодні передали нашим хлопцям, які виконують завдання у північній операційній зоні, чергову партію сюдохідних автомобілів «Форд» для створення мобільних вогневих груп, що збиватимуть в подальшому безпілотні літальні апарати ворога. Поспілкувався з нашими воїнами. Вони задоволені якістю та технічним станом техніки, налаштовані на позитив. Рухаємося далі. Разом переможемо.